Я поки Таню жду, ми вже з Артуром булку доїдаємо. Да? Взяла з собою булку з магазина. Щоб не пропадала. Да? На, кусай. Артуру віддаю більш таке з начинкою, а сам їм більш без начинки. Все, ми вже вдома. Та за яким товаром, Юрчик? З Артуром, з товаром. Приїхали, капець. Артур цілу дорогу спав. Да? Заснув. Розсібай його. Юрчик, відкривай хату. Туди їхали не так жарко, а назад було дуже жарко. Ой. Хреново, що кондьора немає в машині. Витягуй його. Вересень місяця вже чувствується така осінь. Мені лісно жарко. Тобі жарко? Та да, трохи жаркувато з обіду стало. Десь я тут учився. Тут один рік. Я й не пам'ятаю. Знаєш, я що саме більше запомнив тут, як я вчився. Ось отут футбольне поле. І ми грали в футбол. І я забив, блядь, м'яч в свої ворота. Мені так, ти не любиш футбол. Мені да, так Юра? Було тоді стидно, що, блядь, капець. Мені каже, сумно. Каже, Юрій, Боже, яка школа? Точно така, як в городах строїть і все. А говорю, і скоро закриють. Бо теж дітей нема, а дітей нема чому, бо нема роботи в селі. І все як сюди. Одна історія. Ну, що зробиш? Зато буде багато стройматеріалу. Кирпіч, шифер. Даже ми вам своїх дітей сюди хоч повезти можемо, а так непонятно, куди їх повезти. В Майданівці теж таке було. Хто? Школа? Так. Да. Тільки вона була, ну, ця хоч тут кругом трохи окультурна, а там, ну, вона вже так, до того 30 давно, років не було. Та ж все-таки ще робить. А та школа ще, я так поняла, не знаю. Вона з'єднана, це нова достройка ця. Коротше, ми другий раз в Черкасах. Я думав щось далі знімати, але... Нічого не хочеться знімати. Задрало воно все. І прихватило нас трохи всіх. Як? Спочатку, тож 1 вересня було, Юрчика схватило. Ми потім приїхали, в Артура один день температура була 38. І далі в нього не гризе ручку. І далі в нього не було, ну, нормально. Потім Тані таке щось, і давлення, і температура була, і ломота тіла. Ну, тяжело дуже було. Я думаю, ну я фраєр такий, нормально. А потім один день мене, п'ятницю, це якого, 8-го мене схопило. Не гризи ручку! 8-го мене, щось так чуть-чуть чую, горло першить, і щось так слабость легенька. В суботу температура, от це така ломота, температура 37,7, не піднімається така, 37,7, 37,5, і важко. Неділя взагалі теж такий покручений весь. Понеділок чуть-чуть краще, вівторок уже відпустило, так що. Але ще насморок ще досі. Я ще й каплі забув, виїхали в дорогу, виїхали зранку, Артура розбудили, він такий весь на нервах, на психах. То зараз Таня вже там жде, а я з ним вийшов в машину, бо він не може сидіти. Йому довго на одному місці нельзя знаходитися. Та й що, то й далі будемо їхати додому. Зараз я зібрався Артуху в садик, хочу відвезти. Уже їздить в садик. Настільки легше, коли він... Настільки легше, коли він в садику. І дома спокійніше. І робить щось, можна зробити щось. Не постійно глаз до глаз за ним. То коли я на роботі Таню возить, на це я їду. Хоча я кажу, типа їдь, щоб були в тебе навики. Вона каже, ні, їдь. Нехорошо. А зараз? Щось моя камера вирубилась. Так, ще заведемо Танину п'ятерочку, ну. О! Ще з першого разу завелась. Ні, вона і так заводиться, її підшаманив трохи. Туди-сюди, щоб на ходу була. І нормально. Це ще на газу завелась. Прикиньте. Тільки двері голосно закриваються. Ладно, зараз завеземо Артуху
Проснувся сьогодні такий радісний, довольний, в настроєнні. Сідаємо. Сідай. Ой, який красавчик. Ой, двері на Мерседес не закрив. В настроєнні, Артуха. Зараз поїдемо радувати. Да? З утра, да? Радувати поїдемо. Всіх, хто кругом є. Все, Таня, біжу. Один там знімає, другий там знімає. А де мій стульчик? Коротше, сідаємо ми за таке діло. Де воно? Ось. Перебираємо на зиму, дробимо, щоб хранився довше. Вискочили ми в город, бо треба було забрати деякий, коротше, товар деякий взяти треба було. І тітіра там перебирала чесник, тітіра треба було і там, ну, строїтельний. А Таня поїхала за малим. Я залишився вдома, Таня поїхала за малим. Приїжджає, тут дзвонить мені Павло, каже: "А спитай Тані, де її права?" Я думаю, це ж різні направлення. Павло туди поїхав, Таня туди поїхала. Коротше, Таня в кармані несла права. Там права, паспорт така в неї книжечка. Паспорт же що ця херня пластикова маленька. І витягувала телефон, воно, видимо, прилипло і випало перед садиком. То хорошо, що там викладачі знайшли, подзвонили і сказали, так що отак Таня прощолкала права. Я їй дзвоню, питаю: "Тань, де права?" Вона така. А, питаю: "Тань, де права?" Вона така. І ти розумієш, що розтірялась трохи, ну нічого, вернуть за то. Хорошо, що біля школи, а не десь, я не знаю, де попало. А зараз жду їх, вони десь з тітірою пішли. Щось купити треба. Щось там в АТБ вони скупилися. І йдуть назад, зараз я їх чекаю. А я тільки що собі, не тільки що сьогодні придумав, приобретення одне на трактор. Взяв собі болта такого, зараз приїду, покажу. Є на руль така фігня, що, щоб легше руля крутити. Вона продається, ну, гривень 200 там стоїть. А в мене був самокат в Юрчика, і там колесико на почіпниках. Туди вставляєш болт, і з велосипеда сідушки кріплення, закручуєш, і така самодільна вийшла штука. Так що, вийшов з положення таким. Да, так? Дивіться, яка вона гарна вже. Уже гарна. Я ще не знаю, яка це. Ну, це... Будеш? Як ти будеш тепер за правами йти? Як завтра поїдеш малого, поки це все забереш. Може, ти поїдеш? А, ти ж без прав. Я ж не поїду, бо правду, я ж не можу порушувати закон. Та я знаю, як вони випали. Оце ж телефон доставала, воно випало. Так, почекай, мене тут пишуть треба. Пишуть? Ну ладно, хай пишуть. Закончили ми з уборкою. Ох, Юрчик. Каже, я візьму чуть-чуть ізоленти. Був почти моток. Як почти? Не геть повний, не моток. Закончили ми з цим, з перебирати лущить, точніше, часник. Зараз я завів трактора, хочу приїхати, привезти ще прицеп гною розкидати. Прицеп, може й два, але Таня за уроками зараз сидить. Та я привезу та поїду, мабуть, по Артуру. Та що хотів казати? Взявся, коротше, взявся сів їхати, дивлюся, в мене там раніше щось чуть-чуть люфт був. Думаю, ну подивлюся, під домкрати, в колеса. І, блядь, мене так сердить, хто так робить, деталі, які заміняємі і там регулюємі, їх беруть, заварюють. Заварюють для того, щоб не міняти, не ставити нові, а не тратиться. Заварюють. І це так сердить, блядь, ну це ж... Ладно, там та вещь, стільки там не дуже, там хоч смішні ціни стоїть. Ну, блін, потім, коли стикаєшся з таким, що треба робити, а воно хоп і заварене. І все, і жопа. Ось, рульовий. Наконечник такий, і він приварений тупо до флянця. Це, якщо, ну, міняти тут, то це капець. І отак приходиться, бляха. То я трошки підрегулював
було там можливість. Оце тобі на виліз і ворота закриваються. Ай, зараз буду їхати далі. А ще якоюсь штукою хотів похвалитися. Коротше, є на рулі, продаються такі штуки. Він називається, правильно, лінивець. Я зробив собі сам. Кольосико. Це от самоката. В Юрчика був не самокат, а цей скейт. От скейта кольосико. Там болт на 8. І довга гайка така на 8. Кріплення, яке руль кріпиться. Це от... От велосипеда, що сідушку кріпить, там так піднизу є така фігня. Розігнув і надів, шпильку підпер, там піджав і... Удобно так. Взагалі класно так. А така стоїть більш-менш хороша, що вони не фуфло якесь, стоїть... Та щось 300 гривень чи що. Так що, от так зробив. Привіз я, от такого прикнепа. Тяжкий капець. Правда, я вже поміняв колеса, бо ті полопали. Поставив от Chevrolet Niva. Такі колись були, один дядько віддав був мені. І пригодилась роботові. Так що тут я вже трохи розкидав. Ще осталось тут одну площу, і потім ще один прицеп привезу. Це туди вниз ми привезли з Юрчиком 4. Сюди один, зараз другий. Ну, треба ще парочку привезти, бо ми не... Можна було б, звісно, купити удобрення, але 2,5 і 2,200 мішок стоїть, ну його нафіг. Чесно, дуже дорого. Зараз їдемо в город, ну як Артура звісно, треба поїхати Таніну машину заправити. Що ти кажеш? Да, кину. А ти спитав, яка окуляри взяла чи ні? А ти що, не брала? Взяла. О, молодець. Я вдала тобі поїхати. А був план такий, що Таня сама їде. До поліклініки. Бо там треба врачу завести ще. Ти взяла всі ті бумажки? Так. Іра забула твої. А до нас вчора приїхали Іра з Ромою, з малим Назарчиком, да, Назар? Да. Ого, як сонце світить. Такий ж кіт малий. Да, такий зайка. Красивий. Ну, я не знімаю, я вчора був трохи зайнятий та другим. Чесно, ну, як люди приїдуть, ну, як, знаємо, я заскучилася, ну, да, за ним, хочеться поспілкуватися. Тикать камеру в ліцо. Ми не мій, ми такі. Мені кажуть, Таня, ви же блогер. Ні, я не блогер. Я просто, і Юра, і я, ми не блогер. Ми просто трошки більше, може, там показуємо своє життя, але ми себе такими не вважаємо, що ми повинні. Якщо б ми стрімилися до такого, цель у нас була до такого блогерства, то мені кажеться, я б залетів так, що... Музончик. А, музончик. Я був би, як там називають їх? Не... Атвінта. Як називається цих? Кого? Замерзли? Ну, людина, яка така непредсказуєма. Бешений. Та не бешений. Короче. А чого ти йому одразу висунув? Я тут не чи чуєте, вона вже з музикою. Давай, поїхали, вона прогрілась трохи. Давай, давай. Голова повинна бути як на шарнірах. Ой, Тань. Це руль шатається. А, це кріплення. Нічого страшного. Короче, ми снідаємо швиденько. Перекусити трохи вирішили, бо... Бо не їли. Да, в мене, короче, насморк, щось і голова болить. Це для... Задрали. Боже, мені можна з тих бацил, блин, вибрати. Ми тільки що були у врача, де там, ну, в Артурова цього сімейного. Да, сімейний він? Да, капець, каже, що вірус на вірусові, вірус на вірусові. Це жопа, хіба це може бути таке з переходом пори року? Угу. А Таня заховалася і їсть. Щоб не видно її було. Ні, я вам не знаєте, зараз ми посправлялися по всіх ділах. Ну, як те, що треба, там позавозили врачові. Туди-сюди, там документи. Таня заправила машину.
Кажу, як хорошо, коли работають двоє. Ну, то есть, коли і вона получає ЗП, і я получаю ЗП. Бля, це так облегчає. Ну, дуже отлично. Ну, до цих пір, до Таня работала в неї там реклами, все було, ну, трохи, коли почалась війна, все прекратилося. Тому що багато людей поуїжджало. А зараз вона работає на онлайні, на удаленці. То скажу я вам, да, теж времени треба приуділяти. Ну, в неї... О, іде ось. Щас покажу. Вона йшла, короче, чистка ліца, а я кажу, типа, змія кожу скидає, та сама не може, та другі допомагають. А ну, сідай, показуй ліца що своє. Що показувати? Я просто почистила, з ними нічого не робили. Ти ж не красили. Люди нічого не помітили, а я себе чувствую, наче в мене так лісо наче дихає прям. Нос прямо аж пробило. Що? Та ще надо так хорошо думати це. А чим це тобі мазюкали? Це короче, мазюкали, це була чистка ліца. Ліца у Анюти, що робила мені оці перманенти, ще що стрілки, то все. І та там, я не знаю, я ж лягла, очі закрила, Аня там тим. І прям, знаєш, і це ж, ну це... Я казав, що це змія кожу не може скинути, та їй допомагають. Майже. Аня казала тобі дякую. Ой, дякую. Я вже за її... Хвалила, я кажу, бачите, який в мене Юра вообще, чоловік хороший. Що гарний, що хороший, да, Юр? Почекав. Я вже... Я зараз спав би, але просто сонце вийшло і жарко стало, то я перебрався на лавочку. Я поняла. Пошли вже, бо я задумався. Я сало купив. Зараз будеш запікати сало. Ну, хорошо, я запіку тобі сало. За те, що я ждав, ти запечеш сало. Ні, та я... Аня каже, я ж думала, ти не будеш спішити. Я кажу... Дай телефон дзвонить. Я кажу, Ань, та я ж... Ну, я б і приїхала, так я ж не можу їхати заправляти машину. У мене трохи з цим проблема. Проблема в неї. Короче, намарафетилась. Ну як намарафетилась? Що там зробила? Їдемо